Рівненщина отримала понад 1500 тонн борошна і гороху. В квітні до Рівного завітали представники Всесвітньої продовольчої програми World Food Program при ООН. Тоді її керівник Девід Бізлі пропонував допомогу для Рівненщини. А вже сьогодні область приймає від них перші поставки. Дивіться, один хай подає звідти, а ви тут не приймаєте. Так у Рівному розвантажують вагони, які заповнені борошном та горохом. Те ж саме у Радивилові та у Костополі. В цілому Рівненщина отримала 1200 тонн борошна, яке розділили збалансовано між 4 районами і містом Рівне. У квітні місяці разом з міським головою Рівного Олександром Третьяком мали зустріч з виконавчим директором World Food Program Девідом Бізлі. На зустрічі конструктивно домовились про поставку до Рівненської області 1200 тонн борошна та 400 тонн гороху. Окрім борошна, Рівне отримала і 400 тонн гороху для внутрішньо переміщених осіб. На наше місто і на область було надано велику кількість борошна, котре вже сьогодні розвантажується і поступає в регіони для малозабезпечених верств населення. Фактично дуже широке коло людей зможе отримати таку безкоштовну гуманітарну допомогу. Дана продукція піде на харчування для внутрішньопереміщених осіб та для збалансування продовольчої сфери області. Борошно буде роздане для таких категорій населення, як пенсіонери, малозабезпечені, домогосподарства з дітьми, домогосподарства з інвалідами, домогосподарства з багатодітними сім'ями. Це дуже важлива і суттєва допомога від Всесвітньої продовольчої програми, котра покращить, скажімо так, становище сімей і допоможе забезпечити харчову безпеку в нашому місті, в регіоні, зокрема. Окрім борошна та гороху, в планах – грошова підтримка внутрішньо переміщених осіб. Відповідну програму реалізовує уряд спільно з ООН. Переселенці впродовж 3 місяців отримуватимуть по 2200 гривень на кожного члена родини. Ілля Томашевський, новини Рівного.